Близько 90 спортсменок зібрались на новій спортивній арені, аби поборотись за головний кубок. У Тячеві провели перші районні змагання з гандболу серед дівчат. За змагання краще боролись 4 населені пункти, що представляли по 2 команди вікових категорій 2006-2007 та 2008-2009 років народження. За словами вболівальників, змагання юних спортсменок були запеклими і напруженими. Не слабше віддавались грі і досвідчені гандболістки, яким також запропонували помірятися силами. Займалася професійно в Тернополі, грала в Суперлізі колись. Да. 7 років назад я закінчила Тернопільський економічний університет. І так сталося, що травмувалася і закінчили гру зі спортом, закінчила. Кілька годин тривала боротьба команд за золото, відтак судді оголосили переможців змагань. В результаті наших змагань четверте місце посіла команда Солотвини, третя команда Грушева, друга команда Нижньої Апші і переможцями цих змагань стали команда Тячева. За словами спортсменок, гра була запеклою, а суперники – достойними. Суперники були сильними, але ми старалися грати і не побоялися їх. В інший раз ми будемо старатися вигравати. Ми готувалися тільки один день, можна сказати, але ходимо на тренування всією командою тільки 3 місяці. Для нас це перемога здобути, перемогти команду, яка грає 3 роки, і ми, які граємо 3 місяці. Кубками і грамотами відзначили капітанів команд та окремо найкращих гандболісток. Солодкі презенти отримали всі учасники. Цінними подарунками нагородили також і тренерів команд, завдячуючи яким спортсменки показали високі досягнення на турнірі. Змагання з гандболу провели за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Сьогоднішні змагання проводилися за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Переможці були нагороджені кубками, грамотами і солодкими подарунками. За його підтримки проводяться такі змагання, як футбол, гандбол, греко-римська боротьба. Також утворені шахові турніри. Наступного тижня на спортивній арені в Тячеві проведуть змагання з міні-футболу, участь у яких братимуть учасники вже з усієї області.